Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Малюємо разом». З вами Таня. Я продовжую вас вчити малювати весняні квіточки. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як малювати весняні нарциси. Так, ви скажете, ой, це, напевно, дуже складна квітка, там якась і внутрішня частина є, і листочки, і пелюсточки, і це ще в різних кольорах. Ні, напевно, не будемо таке робити. Але я хочу, щоб ви зупинилися зараз на секунду і довірилися мені у цьому відео, адже я буду старатися показувати максимально детально те, як намалювати саме нарцис. І зараз я вам покажу, що у вас вийде. Отже, раз, два, три. Ми з вами спробуємо намалювати ось таку картинку. Можете подивитися, як це виглядає. Це дуже ніжно і красиво. І саме так я постараюся вам пояснити, як це все зробити. І фарбами, і олівцем. Я навіть це тут залишу, щоб можна було на нього споглядати. Що нам потрібно для цього заняття? Акварельні фарби роса, так? Нам потрібні будуть пензлики, я використовую ось такі брашпени. Ви можете використовувати будь-які пензлики, які у вас є в наявності. І, звичайно, це простий олівчик. Тому, в принципі, нічого нового, я б сказала. Так, у всіх попередніх відео ми використовували ті самі матеріали, а у першому відео можна подивитися більш детальний огляд усіх цих матеріалів. І найголовніше, друзі, швиденько поставте лайк під це відео, я його дуже-дуже чекаю, тому що кожен лайк просуває мої відео і дає можливість більшій частині аудиторії бачити його. А ви, як ніхто, розумієте, що зараз треба розвивати український YouTube, і я дуже сподіваюся, що це відео зможе побачити більша кількість людей. Ну, а зараз починаємо малювати. Ну що, починаємо. Я вирішила свій проект робити не маленьким, а одразу ось таким більш довгим, панорамним. Починаю працювати з правої частини і зараз буду розповідати, з чого складається сама квітка. Малюємо овальчик хвилястою лінією, або, якщо простіше казати, це буде схоже на ось таку хмариночку. Далі від кожної випуклої частини цієї псевдохмаринки я опускаю прямі лінії. Ці всі лінії мають сходитися у одній точці. Також у середині самої псевдохмаринки я додаю маленькі чорненькі частинки та задню стіночку. Малюємо пелюстки кривими лініями, тобто вони не мають бути суперрівними, супервитонченими. Навпаки, якщо ваші лінії будуть кривуватими, це навпаки навіть краще. І спробуємо створити форму такої собі насінинки. Тобто від самої серединки ця насінина має бути більш такої круглої форми, а чим далі ми відходимо до кінчиків пелюстки, тим більш гострішою має бути форма самої пелюстки. Під суцвіттям зазвичай на стеблі знаходиться невеличка суха частинка, ми її теж позначаємо такими просто кривуватими лініями і малюємо саме стебло. На даному етапі я хочу вас привітати, бо ваш нарцис вже готовий. Сам скетч ми повністю перепрацювали і можемо приступати до наступних квіточок. Композицію ви можете повторювати за мною або ж винайти свою власну. Я вирішила, що в мене буде 4 квітки. До речі, хочу звернути вашу увагу, що не всі квітки будуть дивитися прямо у кадр. Тут ви можете попрактикуватися з квітками, які дивляться трошки донизу та трошки доверху. Також між квіточками я додаю листочки, тому ви можете попрактикуватися ще і з листочками.
Що ж, я доробила скетч і готова до того, аби розфарбовувати акварельними фарбами. Тут я буду починати з пелюсток, попередньо змочивши кожну із них водичкою. Я хочу намалювати нарциси, які мають білі пелюстки і яскраво-жовту серединку з таким легким червоним відтінком. І ви можете спитати, окей, добре, пелюстки білі, у нас папір білий, може взагалі не зафарбовувати пелюстки? І я вам дам відповідь одразу, що ні. Навіть якщо ми маємо якийсь елемент на листочку в нашому проєкті білим, ми все одно розфарбовуємо цей елемент. Бо насправді білих об'єктів, як таких, не буває. Вони всі йдуть з якоюсь примісю чорного, це може бути фіолетовий, блакитний, жовтий. Це дуже-дуже багато відтінків насправді, бо білий – це колір, який відбиває, дуже рефлексує, так би мовити, багатьма відтінками. Тому чисто білого, я прям не знаю, де ви можете помітити, бо навіть сніг, і той він буде з якимись додатковими нашаруваннями. В даному випадку я буду використовувати чорний колір, який активно використовую з водичкою, тобто він у мене виходить таким легким сіроватим, і додатково буду додавати ще жовтий колір. А чому? Бо серединочка в мене жовта і виходить на білий колір пелюстки, відображається трошки ось цього яскравого жовтого від серединки, і таким чином я хочу це промалювати, показати на самій квітці. Для ось цієї підсушеної частинки я буду використовувати охру і водичку, звичайно. Для стебла я буду використовувати темний зелений колір. Не забуваю, звичайно, про воду. Також до стебла буду додавати в деяких випадках трошки фіолетового, трохи чорного. А іноді буду додавати навпаки жовтий колір, аби показати яскравість. Так, і я вже казала в попередніх відео, що зараз я активно тестую новий папір, який нещодавно придбала. І хочу сказати, що ось цей папір є прям фаворитом моїм новим. Всі кольори дуже класно лягають, вони не розтікаються або розтікаються, якщо мені це потрібно. Папір не розмокає, не з'являється жодних катишків. І ви самі можете побачити, які яскраві відтінки. Тобто папір, він не з'їдає відтінок фарби, і він лишається ось таким гарним і насиченим. Ну, це прям новий мій фаворит, і я думаю, що, можливо, я замовлю собі прям великі листки і спробую ще зробити проекти на великих листочках. До речі, якщо ви вже користувалися таким папером, напишіть, будь ласка, свої відгуки у коментарях. Мені справді цікаво почитати, чи варто замовляти мені прям великі розміри, чи, можливо, це я просто так вдало придбала цей маленький розмір. І взагалі цікаво почути вашу думку з приводу цього паперу.
Отже, я вже на фінішній прямій, мені лишається зафарбувати лише внутрішню частинку. Давайте будемо її умовно називати дзвіночком. Основу цього дзвіночка я буду зафарбовувати теплим жовтим кольором, а ось обідочок я хочу зафарбовувати таким червоно-оранжевим кольором, я б так сказала, так? І зовсім-зовсім середню частинку, внутрішню, я думаю, я ще додам трохи чорного кольору, аби показати прям цю внутрішність, так, цю глибину. Тому слідкуйте уважненько і повторюйте. Ну що, я можу вас привітати з вашими неймовірними нарцисами. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Пишіть у коментарях про ваші результати і не забувайте ставити лайк під це відео. А також підписку та дзвіночок, аби не пропускати наступні. А я вже в той час побігла готувати наступне відео саме для вас. Тож до зустрічі!